Обстріл був, ну я поки не зобразив, що це було. Впало, вдарило і все. Анатолій прийшов до тями та навіть здатний говорити. Хоча ще позавчора у його підборідді був 2-сантиметровий осколок снаряду. Після чергової атаки російських військ він здобув численні поранення. Надія лікарів на його врятунок була надслабка. Осколочне ранення голови, сліпе осколочне ранення грудної клітки, конечностей, на апараті іскусственної вентиляції легких його змогли стабілізувати, доставити в лікарню Мечникова, по суті, з маленькими признаками життя. Чоловік пішов у добровольчий батальйон на початку війни у 2014 році. За свої півстоліття Анатолій виростив 3 дітей та має 2 онуків. Тож, не замислюючись, він пішов боронити їх від загарбників. Я вже прожив те, що я хотів. Хлопці молоді, хай собі працюють. Страшно треба свою роботу робити, бо собі там нічого робити. Старший я старший. Все прожив, має діти, знає, чого він живе і жив. А от Сергій служить у 93-й бригаді вже 3 роки. Це його перші поранення. Зараз його стан стабільний. Після одужання мріє поїхати на море із родиною. Найближчим часом очікує синів, яких ще не бачив у цьому році. Момент атаки, у якій мало не загинув, запам'ятав назавжди. Утром почалися чергові пострілушки. Ми по ним, вони по нам. Ну, у них просто оказалось, я з автомата, а вони не з автомата стріляли. Ну, не знаю, що то хороше бахнуло, що мене викинуло. Ці бійці потребують ще місяці лікування та реабілітації, але все рівно сподіваються продовжити службу до повного визволення України. А тим часом до лікарні імені Мечникова доставили з фронту ще 2 важко поранених бійців. Анна Марія Чебиряк, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».